2014 році вже було зроблено зйомки, коли я демонстрував саморобну книжку свою «Думи про козака Барвінка». Пройшло небагато часу, і я з великим задоволенням показую вам готову віддруковану книгу, яка зроблена точно по макету тієї саморобної. Значить, багато відгуків позитивних на неї. Книжка, ясно, що ціна її не маленька, 75 гривень, але вона того варта. Всі, хто читали книгу цю, оцінюють дуже високо. Читається легко, зрозуміло. І ще раз нагадую, що тут показана історія засновника Барвінкового Івана Барвінка, заснування міста нашого, загибель героїчна і трагічна Івана Барвінка, тобто охоплюються події 1595 року, 1670 року. Продовжується робота над друкуванням інших книг. Поки я готую продовження цієї книги, яка буде називатися «Останні лицарі», я вирішив те, що в мене вже є, теж видати. От така книжечка, значить, «Життєві дороги». Тут поміщаються мої вірші, мої пісні. Жалко тільки, шкода, що втрачені були юнацькі, коли я ще в школі писав і так далі. Це вже в дорослому віці написані і по сьогоднішній день. Ціна такої книжечки 25 гривень. Із 2002 року я збирав поезії про Барвінківщину. І коли я тільки готував макет книжки, то говорив, що тут 50 авторів. А коли надрукували, підрахував, точно 50 і вийшло. Значить, присвячується рідному Барвінківському краю. Теж пісні, вірші, поеми про нашу рідну Барвінківщину. От така Барвінкова поетична. Значить, я також займаюся дослідженням історії рідного краю. І тому ще одна книжечка вийшла. «Похід князя Ігоря на Половців» 1185 року. Це наукове дослідження. Уже замовляють цю книжечку в Харкові друкувати для університетів, для історичних факультетів, так що вона викликає інтерес до себе. Все прив'язано, події всі прив'язані до нашої Барвінківщини. В той же час я працюю над другою книгою. Тут вже 86 сторіночок. Вже відшліфовано «Останні лицарі». Я назвав «Останніми лицарями» Кіндрата Булавіна та його помічника Семена Олексійовича Драного, який барвінківчанин і командував військами повстанців на сході України і був помічником Кіндрата Булавіна. Кіндрат Булавін вже загинув, а Семен Драний продовжував бойові дії. І остання битва його була із карателями бригадира Шидловського біля села Крива Лука Краснолиманського району. Там, біля того поля, де битва була, стоїть і пам'ятник про цю подію. Якраз вдалося дізнатися. Значить, ця книжка буде охоплювати період 1670 року і закінчуватиметься 1792 роком, коли барвінківчани покидали свій край і їхали на Кубань. На Кубані заснували вони станицю Анапську, в якій барвінки були постійно атаманами до 1920-х років, коли було ліквідовано козацтво. В цій книзі буде розповідатися про гетьмана Мазепу, про Петра І,
про події Полтавської битви, події 1708-10 року в Україні нашій. Є власне бачення особи Івана Мазепи. Ясно, що і Петро, і Мазепа, і Кошовий Кость Гордієнко, вони не просто взяті як історичні діячі, вони були в нашому Барвінковому. І Петро перший попереджував барвінківчан за те, що вони брали участь у повстанні Булавіна, що коли вони ще щось утнуть, то Барвінка буде знищено. Ну і барвінківчани пішли допомагати Мазепі. Тому Петро І розпорядився, а полковник Яковлєв виконав. В 1709 році Барвінка було спалено, заборонено на території містечка проживати, і 25 років ніхто не жив тут. Тільки потреба в козацтві примусила Анну Іоаннівну, імператрицю, значить, знову відновити Запорізьке козацтво і знову ожило Барвінкове. У 19 столітті теж подій багато було. В основному події життєві, економічні, але також і героїчні події. Тому що барвінківчани у складі Ізюмського гусарського полку брали участь у війні проти Наполеона. Барвінківчанин Григорій Чайка командував 300 гусар, які складали власний конвой імператора Олександра І. І були з ним від Парижа до Петербурга, до кінця його життя. На честь Чайки є у нас історичні об'єкти і є у нас його нащадки. Це прізвища Чайка, Ємець і деякі інші. А закінчується буде ця третя книга відкриттям знаменитого собору в Барвінковому, Покровський собор, який був знищений самими ж барвінківчанами в 1934 році. Прекрасна, грандіозна споруда. Ще одна книга, яка буде продовжувати все про Барвінківщину, це «Червона заметіль». Починається подіями революції 1905-1907 років, революція 17-го, громадянська війна і так далі. І закінчиться 1945 роком, тому що події Другої світової війни на Барвінківщині теж були надзвичайно яскраві, захоплюючі і трагічні. Ну і остання книга. Поки що назва її робоча «Сповідь над прірвою». Це буде розповідатися про події 1946-го і по день видання цієї книги, яка буде закінчувати п'ятитомне видання про Барвінкове. В великій мірі остання книга буде автобіографічна. Я теж прожив велике життя, багато подій інтересних, бачив, брав участь багато в чому, з багатьма знаменитими людьми добре знайомий. І оце я все хочу показати. І окремо там буде багато матеріалу присвячено моїй роботі в селі Африканівка, де я прожив і пропрацював 33 роки. Крім того, за цей період, коли я працюю учителем, напрацювання різноманітні були, в тому числі в школі, де я працюю, є музей міста Барвінкове. І там на базі цього музею можна було багатьом бажаючим робити різні історичні твори, дослідження, ну і я сам теж робив тому. Уже поступило прохання мені написати історію Барвінкового міста. Матеріали є, треба їх закомпонувати, опрацювати, і получиться теж фундаментальна книжечка. Крім того, хотілося б багато оповідань написати, окремі епізоди, окремі події. Значить, у вигляді оповідань, в основному історичного плану,
і з найдавніших часів і до наших днів. Матеріали є, то вже потрібно працювати. І ще хочу звернутися до всіх, хто буде це дивитися, читати, слухати. Хочу звернутися ось із чим. Мені не просто було збирати поезії про Барвінківщину. Люди не вірили, що буде надруковано. Люди вважали, що те, що вони написали, не дуже важливе і, може, і не потрібне, і так далі. Ну, коли вийшла ця перша книжечка, то тепер уже звертаються, і в мене є, і так далі. Тому я вже оголосив збір матеріалів для другого видання «Барвінкове поетичне». І запрошую всіх, у кого є що-небудь про Барвінкове, Барвінківщину, про якісь об'єкти, які на Барвінківщині, про ту саму нашу річку Торець героїчну, про Чумацьку гору, про окремі села, та й про окремих людей. Ми забуваємо часто, пишемо в цілому, а от є ж окремі люди видатні, про яких теж можна і пісню створити, і вірш написати, і оповідання написати. От я хочу оце все зробити. Так що закликаю вас, хто чим може, матеріалами допоможіть. Ваші спогади можуть використані бути, ваші твори можуть бути використані. Тут, ось дивіться, я ж не собі привласнюю, тут я упорядник, просто упорядник, а не автор. Ну, це все, про що я хотів з вами поговорити. Надіюся, що в мене вистачить ще часу, сил, здоров'я вистачить, щоб все те, що задумано, впровадити в життя. І щоб ви ще побачили. Обзивайтеся, патріоти Барвінківщини, люди, які цінують Барвінківщину і творчість про неї. Обзивайтеся, пишіть. Адреси є мої в інтернеті, пишіть, значить. Повідомляйте щось інтересне. Ну, на цьому все. І всього вам самого-самого найкращого в вашому житті.